Протягом вихідних на Дніпропетровщині потонули 3 людини, 2 травмувались. Перша трагедія сталася 18 травня на водомі біля селища Дороге. За попередньою інформацією, 7-річна дівчинка гуляла біля води, оступилася і впала вниз. На жаль, випливти самостійно їй не вдалося. Знав же дістали мертве тіло дитини. Наступного дня сталися одразу 2 нещасних випадки. І знов жертви діти. Так на Голубому озері потонув 39-річний чоловік і ледве не загинув його 7-річний син. За даними правоохоронців, чоловік разом із хлопчиком вирішили переплисти водойму, утім не розрахували свої сили. Вже на середині шляху вони почали слабнути. За лічені хвилини чоловік пішов на дно. Дитину ж вдалося врятувати. Зараз хлопчик знаходиться в реанімації. Того ж дня на території Криворізького гран-кар'єру потонув хлопець. Як повідомляє поліція, 2 підлітків, дівчина з хлопцем, лазили по скелях кар'єру. В один момент вони одночасно зірвалися вниз. Внаслідок падіння 14-річний хлопець миттєво пішов під воду. Його тіло діставали рятувальники. Дівчину з численними переломами та забоями шпиталізували.